Своїми руками створити свічку, яка подарує тепло не лише власнику, а й потребуючому. До всеукраїнської акції «Зігрій убогого світлом стрітинської свічки» долучились вихованці Тернопільського благодійного фонду «Карітас». 2 роки тому її започаткували в Івано-Франківську. Згодом ідею підтримали в багатьох містах України, зокрема і у Тернополі. Пані Ліна спитала: «Юра, не хочеш сьогодні зробити свічки?» Я сказав: «Добре». То я спитала: «А для чого ті робити свічки?» Вона сказала: «Можна буде зробити свічки для потребуючих, щоб їх продати і закупити їсти». Акцію проводять за підтримки екологічного бюро Української греко-католицької церкви. Священнослужителі постачають фонду матеріал для виготовлення свічок. З Карітасу готові вироби передають місцевим парафіям. Там віряни їх купують і таким чином долучаються до благодійності. Пам'ятати про вбогих, пам'ятати про тих, хто в потребі. Не тільки дивитися на свої особисті потреби, але зрозуміти біль усіх тих, які є в більшій нужді, усіх тих, хто є в більшій потребі, і в такий спосіб допомагати їм матеріально саме цією акцією. Кошти, які будуть виручені з цієї акції, вони підуть на підтримку таких двох проєктів наших, таких найбільш потребуючих проєктів. Це є благодійне їдання і проєкт про милосердя, де ми розвозимо гарячі обіди двічі на тиждень нашим потребуючим, які не мають змоги вийти із свого дому. Тобто це є інваліди там, першої групи, другої групи, інваліди, в яких порушений опорно-руховий апарат. Акція «Зігрій убогого світлом стрітинської свічки» триватиме до 15 лютого. Благодійники закликають небайдужих тернополян підтримати добру справу та допомогти потребуючим.